як його звуть? Анатолій Комаровський. І чого його так люблять? Я гадаю, тому що, ну, по-перше, він дитячий композитор. По-друге, він і не встиг побути дорослим, він помер у 46 років, дуже рано. По-третє, він сам був скрипалем, як ніхто відчував маленьких скрипалів. А ще він працював усе життя в театрі. І саме тому його музика така образно-театральна і виразна. Комаровський на випередки виконує Надія Сухорукова, учениця Олени Приходько, концертмейстер Наталія Гава. Thank you.